Вітаю, мене звати Віталій Ковач. Сьогодні ми з вами будемо дегустувати вино з Німеччини від виробника Dr. Zenzen. Вже майже 380 років ця компанія займається продажем вина. І сьогодні вони нам предоставили рислінг з регіону Мозель, але не просто рислінг, а злегка ігристий. Тобто ви можете чітко бачити на етикетці напис Qualitäts Pearl Wine, тобто перлини. Щось таке яскраве, щось таке святкове. Категорія Секо, він буде трохи напівсухим, але яким конкретно, давайте продегустуємо. Коли ми описуємо рислінг, то ми традиційно можемо пропускати кольорову гаму, тому що вона завжди буде близько до соломеного відтінку. Що стосується ароматики, рислінг – це завжди цікава ароматика, особливо якщо він у вас реально витриманий, старий. Тому що якщо ви зустрінете рислінг, якому 10, 20, 30, 40, 50 і навіть там 70 років, ви будете дуже здивовані. Саме по цій причині, по причині дуже багатої, складної, глибокої ароматики, рислінг є один із найскладніших сортів винограду в світі. І це дозволяє йому бути в списку лідерів. На жаль, багато хто хоче копіювати рислінг з точки зору багатьох чинників. Тому він в певний час історії прийняв на себе таку ношу, як виноград, якого найбільше підробляли. Але в будь-якому випадку на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що рислінг – це завжди достатньо високої якості вино. Дуже цікава категорія вина Pearl Wine, тому що ці маленькі бульбашки, вони дають вам додаткове, таке, знаєте, освіжаюче якесь відчуття в роті, і таким чином цукристість, яка в ньому присутня, ідеально грає баланс. Ну і треба говорити також на мові професіоналів, що німецькі вина, вони одні з найзбалансованіших в світі. Що таке баланс? На досвіді просто давайте продегустуємо, наприклад, чай з медом. І ви розумієте, що цей чай, якщо ви туди багато меду поклали, то він буде достатньо таким приторним. Але якщо ви туди додали, знову ж таки, лимонний сік, або просто декілька скибочок лимону, ви отримуєте набагато цікавішу структуру з точки зору смаку. А отже, це можна абсолютно прямо пропорційно транслювати на вино. Тому наявність в вині кислоти, високої кислоти, достатньо високого рівня цукру, ви маєте ідеальний баланс. Тут же виробник пішов ще далі. Він взяв до достатньо, я не скажу солодкого, а напівсухого вина, додав вуглекислий газ трішечки. По-перше, воно яскраво, коли ви наливаєте в бокал, утворюється невеличка піна. Друга складова, ви реально на своїх рецепторах відчуваєте, як бульбашки лопаються і в результаті подрязнюють ваші рецептори, ви отримуєте реально гарне таке відчуття свіжості. Тому той цукор залишковий, який є в вині, він абсолютно вас не турбує, ви просто розумієте, що це питке, смачне, збалансоване вино. Я б його рекомендував вам споживати в компанії приємних для вас людей, можливо, в теплий період часу, наприклад, там літо, весна, осінь. Його можна як книгу довго читати і отримати, звісно, задоволення. І я вам бажаю цього.